з давніх давен людство шукає відповіді на вічні питання. Хто ми є насправді? Куди йдемо? Та чи можливо знайти місце, де минулість і сьогодення сплітаються в одне ціле? Уявімо на кілька хвилин, що наша душа вирушає у подорож власним минулим, щоб почути голос нашої історії. Це колись був мій дім. Тут я виріс, тут навчився любити рідних, шанувати людей та свою землю. Та іноді непроглядна темрява накривала нас своїм загрозливим крилом. Пам'ятаю, як усі ми стояли до кінця, щоб потім знову відродитися у любові. Я дякую долі за те, що тут народився. Проте будь-яка у світі темрява розвіється під променями ясного світла творчості, яка завжди була великою частиною моєї душі. На крилах любові та натхнення я здатний подолати будь-що. Мої пращури ніколи не зазіхали на чужі землі. Однак, якщо комусь із нас загрожувала небезпека, то на захист рідного дому підіймалися усі. Це наша з побратимами спільна істина, яка зробила нас по-справжньому незламними. Ми повинні боронити ті невичерпні знання, котрі отримали завдяки тисячолітньому досвіду добра, злагоди та гармонії із цим світом. Це і є моє власне, справжнє «я», у якому знаходять відображення всі мої славетні пращури. Я знаю.